я планую влаштувати на роботу внутрішньо переміщену особу. Які пільги я зможу отримати? Цікавиться засновниця медичного центру у Кам'янці-Подільському Діана Прокопова. Каже, у неї 41 працівник. Отримала грант на розширення бізнесу і відкрила офтальмологічний кабінет. Ми отримали грант на 250 тисяч та придбали обладнання. Плануємо співпрацювати надалі з центром зайнятості. Якщо ми беремо людину з інвалідністю, вони нам допомагають облаштувати робоче місце. Тому я думаю, що наша співпраця тільки почалася. Підприємиця однією з перших навідалась в офіс, зроблений в Україні у перший день його роботи, як і Василь Білокінь. Моя дружина стала підприємцем, і ми теж думаємо про написання цього проекту, бізнес-плану, щоб отримати на відкриття ще однієї локації, такої фастфуд. Люди, коли щось хочуть відкрити, вони не усвідомлюють, що людей і організацій, які хочуть допомогти, набагато більше. Просто треба починати робити. Офіс зроблено в Україні відкрили у Кам'янець-Подільській філії Хмельницького обласного центру зайнятості. Для підтримки мікро та малого бізнесу, розповідає директорка Аліна Слободян. Мета його була заключена в тому, щоб це був центр надання бізнесу державної підтримки. Розумієте, щоб ми могли запропонувати підприємцю всі грантові програми, які сьогодні фінансуються, які сьогодні існують в державі. Сьогодні вони дуже різноманітні, вони там різні умови, різні кошти. Багато програм пов'язані між собою. Можна скористатися одною програмою, і поряд з цією програмою можна запропонувати іншу програму. І вона цікава і дієва. Такий офіс в області відкрили вперше, каже директор Хмельницького обласного центру зайнятості Віталій Бандерський. Відкривати перший регіональний офіс національної економічної платформи зроблено в Україні, в місті Кам'янець-Подільський. Це те місце, де роботодавці зможуть отримати увесь спектр послуг. І щодо консультування, започаткування власного бізнесу, чи вже розвитку діючого бізнесу. За словами Віталія Бандерського, на початку літа подібні офіси запрацюють у Хмельницькому та Шепетівці. Михайло Жило, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.